Прогноз погоди на суботу, 4 листопада. Схід сонця 6 година 38 хвилин, захід 16 година 33 хвилини. Місяць у Тельці, 17 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11 – в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий – плюс 18,8 – у 1967 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 4 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. Без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 6 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 12 градусів.